друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Другу річницю широкомасштабного вторгнення і 11-й рік війни за незалежність ми зустріли другим підбитим літаком А-50, що не збивається, пише політолог Дмитро Пиков, далі мовою оригіналу. Другим, а до цього були Нептуни в крейсер. Майже третина потопленого флоту противника. ЗСУ справляються з цією роботою. Не справляється влада ні з міжнародною працею, ні з внутрішнім реформуванням, продовжується імітація, корупція, татаровщина. Тут навіть не стоїть питання справедливості, і тут точно не все чисто. Українці це бачать, світ це бачить. Багато списується на війну, занадто багато. Все одно після війни буде дана відповідь як не владою, то іншими на питання, скільки загинуло від закликів розслабитися і їсти шашлики. Скільки загинуло від вчасного недофінансування армії владою, яка з радістю фінансувала єдиний оскотинюючий марафон, серіали «Будівництво і утримання доріг» за ці роки. Яка на завершення другого року широкомасштабного вторгнення почала лише обіцяти 1 мільйон дронів. Ми же це не забудемо, ми нічого не забудемо і за це все вимагатимемо відповідальності. І не політичної, а кримінальної. Бо фраза «ворог не тільки у Кремлі» нарешті набула потрібного забарвлення навіть для тих, хто донедавна носив рожеві окуляри. Ну, виділення урядом 17,1 мільярд гривень на отримання доріг у 2024 році – це взагалі сильно. Це ж і які потрібно мати сталеві тесті кули, щоб таке зробити в час, коли союзники затримують нам допомогу і зброю на фронті, снарядний голод. Ворог наступає, корупція не відступає, індексацію пенсії зменшили вдвічі, мобілізаційний закон створили такий, що нам шокували, не треба суспільству, але й союзників. Це і 10-та частина не перелічена досягнень цієї влади. А ви кажете, не втік, всі ми тут, Татаров тут, Єрмак тут, Шмигаль на кордоні, не втік, так вкрав. Господи, це ж вже розплата за той недолугий вибір у 2019 році, чи справжня розплата ще попереду. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.